З Днем Конституції України вітаю! Мирного неба над головою бажаю! Нехай у кожному домі панує щастя і любов! Нехай Україна процвітає знову і знов! В День Конституції хочу вам побажати достатку, щоб усе вам було по плечу, щоб усі справи йшли гладко, закон держави шанувати і жити вам буде любо! Зі святом!